Вітаємо вас, шановні друзі! Ви слухаєте другий епізод освітнього подкасту «Країна ОС» від видавничої групи «Основа». І з вами знову я, ведуча Олена Маленко. Представляю Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди. У попередньому епізоді ми розглянули виклики, ризики і перспективи нової української школи. Поговорили, як з'ясувати, чи готова ваша дитина йти до першого класу. І пройшлися болючими питаннями батьків, учителів і загалом освітян. Сьогодні ми спілкуємося про труднощі адаптації в новому середовищі і нових реаліях. І це стосується дітей, батьків і вчителів. Розібратися із цими питаннями нам допоможуть наші експерти. Експерт-учитель, експерт від батьків, експерт-психолог. Колеги, я прошу представитися. Експерт-учитель. Вітаю, моє ім'я Галина Сощук, я вчителька початкових класів 11-ї школи, засновниця Центру діяльнісної освіти. Працюю у школі вже 17 років і розвінчую міфи про нову українську школу. Прошу, експерт від батьків. Доброго дня, мене звати Ольга, і цього року мій син йде до першого класу НУШ. Дякуємо, пані Ольга. І наш експерт-психолог. Вітаю, мене звуть Олена Жадан, я практичний психолог комунального закладу Шелудьківський ліцей імені Героя Радянського Союзу Юхима Кравцова Слобожанської селищної ради Чугуївського району. Звичайно, вважаю, що про адаптацію говорити 28 серпня дещо запізно, але варто, про це варто говорити. Питань багато і в батьків, і в дітей. Вони, звичайно, не дитячі. Сподіваюся, що всі разом ми зможемо створити ефективний практичний кейс щодо обговорюваної теми. Дякую, пані Олено. Отже, почнемо з питання щодо адаптації дитини до шкільного режиму. Як налаштувати дитину на те, що зараз її день буде більш навантаженим і структурованим? Що доведеться засинати, прокидатися, снідати і виконувати певні завдання у відповідний час? І як зробити так, щоб для дитини ці зміни не стали стресом? Звісно, що тут має місце складник освітній і складник психологічний. То з чого ми почнемо? Я думаю, що з психолога, тому що врешті питання адаптації – це психологічний аспект. Дякую, пані Олено. Звичайно, адаптація – це те, що має бути в центрі уваги і вчителя, і батьків, і, звичайно, психолога. Адаптація не може початися з нуля, з 1 вересня. Адаптація має початися раніше, і допомогти в цьому має вся родина. Звичайна прогулянка маршрутом до школи може бути проводитися з позитивними моментами, з якимись іграми, з якимись акцентами, маркерами безпеки тощо. Тобто, щоб уже засвоєний маршрут був не просто механічно, а ще й емоційно, було сформоване вже до 1 вересня перше ставлення до цього аспекту. І попередньо я вже говорила, до яких моментів. Там прізвище, ім'я по батькові, адреса в разі безпеки. Це перше, що буде посилювати адаптацію. Друге. Слід звернути увагу не просто на розвиток когнітивної сфери, а на просторову уяву. Бачити, що збоку, що позаду. Якщо просто хтось з перехожих буде говорити дитині швидко, зліва автомобіль, а дитина не знає, де це зліва, ліворуч, то це, ми знаємо, може призвести до чого. Щодо режиму дня. Режим дня не формується за один день. Цього треба дотримуватися. І в цьому, звичайно, помічники вся родина, яка також має, так би мовити, взяти квитки на цей спектакль, тема якого дитина йде до школи в родині. Дуже добре допомагає адаптуватися дитині, начебто елементарна річ – годинник. Годинник має бути в кімнаті майбутнього школяра, дитину варто познайомити з
приблизно відчути, що таке хвилина, що таке дві хвилини, щоб дитина розуміла, скільки часу йому залишається на виконання завдання. Відчуття часу формуємо. Скільки часу йому, як це, коли розпочинається о там дев'ятій щось, як це, якщо в 10 треба бути десь, обов'язково. Я б радила таким родинам придбати пісочний годинник, щоб, власне, оцей процес утікання, перетікання, зменшення, збільшення піску в посудині пройшло 20 секунд, ми побачили, як вони пройшли, що ми встигли, проаналізували, це, звичайно, адаптація. Прості вправи, постав крапку у другій клітинці справа, верхнього рядочка, зошита в косу. Ой, це дуже складно. Це не це, за так, один так. день, звичайно, не за один день. Гратися в школу, пограємося в школу, дзвінок, познайомитися. Чому він дзвенить? Адже є речі в школі, з якими дитина буде знайомитися вперше, і це може похитати адаптаційний процес. Що треба зробити? Щодо прізвища, звичайно, всі ми називаємо їх на ім'я. Ім'я – це найприємніша мелодія для слуху людини. Але якщо кілька імен в класі, то вчитель, звичайно, користується, додаючи до імені прізвища. Дитина має це сприймати як своє, частину свого я-образу, я-концепції, і не дискутувати щодо того, ні, мене так не називайте, ні, мене так не називають, а називайте мене ось так. Це також тобто важливо. Тобто учень має прийняти ці закони. Звичайно. Можливо, вони не комфортні, але мусимо говорити про те, що не весь час наш учень має перебувати в зоні комфорту. Це дуже помилкова настанова, дуже помилкова. Тобто вихід за межі зони комфорту – це, власне, і соціалізація. Звичайно, так? Да. Ще до початку навчання в школі, якщо ви усвідомлюєте і прогнозуєте, що ваше прізвище асоціюється одразу з певним прізвиськом, то спробуйте погратися в це. Син, ми Баранове, або ми Пузирьове, ми там Жирове. Як ми, от я реагую так, в мене було таке, дуже добре допомагають адаптуватися дитині розповіді батьків про своє шкільне життя, фотографії свого шкільного життя, приємні позитивні розмови про школу, що школа, ось підеш у школу, не будеш так спати, підеш у школу, там тобі, ні. А ось дивись, ми як ходили в школу, ми разом з друзями ходили в поход, а ми разом з вчителем ось були де на екскурсії. І формується, до речі, позитивний образ учителя. Звичайно, а це і підґрунтя для адаптації, для того побудови того конструктивного спілкування з педагогами. Коли пішли на прогулянку просто в школу подивилися, бувають діти, які зовсім не розуміють, як можна піти в туалет, і, вибачте за інтим, так, інтим тему, крім дому, то варто, можливо, десь просто повести його, хай це буде зоопарк чи щось таке, в громадському місці, познайомитися. До речі, це проблема. Звичайно, це соматика, це фізіологічне. Mm-hmm. Як навчитися попросити? Пограти в гру. Просимо допомоги. Пограти в гру. Складаємо портфелика. Організувати. Адаптації сприяє. Організоване вже візуальне оця зона школяра. Ще дошкільник, але за крок до школи він знає, що цей письмовий стіл буде його. Що він тут робитиме? Давайте пограємо в гру. Як ми розмістимо свої речі? Ось тут буде лежати це, ось тут оце. Давай подивимось, як ти будеш сидіти. В 6 років не сформоване, більше 3 хвилин в одній позі сидіти, лише всім прийде усвідомлення. Тут треба допомогти, або потім погана, ми будемо говорити, погана дисципліна до чого призводить? До неуспішності, так? Якщо ти будеш сидіти ось так, можуть бути такі наслідки, якщо ось так, буде таке. Якщо так, ти закриєш собі, чому саме тут, а не де тобі хочеться буде стояти твоє робоче місце, бо світло має правити зліва, бо ти правша. Якщо ти шульга, то ми переставили навпаки. І ти особливий, саме цим особливий. Далі, важлива річ, ті предмети, знову ж таки, які прийдуть із школи, якісь теки, папки, якісь канцтовари, з якими не оперували раніше дошкільники, варто їх
спробувати ними користуватися. Ми покладемо це сюди, тому що аргументовано, не тому що ми сказали, чи вчитель так скаже, а аргументувати. Ну і звичайно, щодо адаптації, треба й говорити про адаптацію родини. Родині, батькам треба адаптуватись до того, що авторитетом стане вчитель. І вони будуть коригувати вплив уже батьківський, і батьки мають бути готові чути фразу. А Тетяна Миколаївна, скажімо, говорила не так. Будемо робити. Давайте ми зараз якраз надамо слово пані Галині, хоча у нас вона і не Тетяна Миколаївна, але я все ж таки, та, ну, я маю на увазі образ, звісно, що. От учитель має в класі адаптованих і неадаптованих учнів. Це одразу відчутно, бо адаптація – це соціалізація, неадаптація – це, звісно, що її відсутність. Як бути вчителем? Досвідчені знають, але багато молодих інколи губляться і теж просять порад. Прошу. Дійсно, це ми говоримо про соціальний інтелект, тобто вміння дитини швидко реагувати на зміни навколишнього середовища. Не всі діти цього вміють, і це нормально. Тому я думаю, що, по-перше, вчитель готовий до того, що діти реагуватимуть по-різному. І деякі прояви дитячих істерик, іноді бувають соматичні захворювання. Це все якраз можуть бути прояви поганої адаптації. І у цей момент дуже важливо не почати панікувати, а вчасно і швидко на це відреагувати. Я дуже підтримую пані Олену, тому що вона розповіла, що адаптуватися повинна не сама дитина, а вся родина. І вся родина має бути готовою до того, що жити доведеться за режимом. Якщо ми скажемо дитині про те, що ти завтра йдеш у школу і саме ти маєш жити по режиму, то це виглядатиме як покарання, а не щось цікаве у житті дитини. Дуже підтримую те, що простір шкільний має бути дитині знайомим і комфортним. Так, дійсно, тема важлива туалету, і у школах він не такий, як в домі, багато дітей не можуть правильно туди сходити, і є діти, які не можуть попросити допомоги. Тобто ви маєте розуміти, що ваша дитина у нових умовах має мати інструменти, якими скористається. Її інструментом є якраз звернення до дорослих. Комунікативні вміння, навіть не навички, а вміння. Фрази ці у грі, як казала пані Олена, а можливо навіть завчити. Як ти звернешся до вчительки? Коли дитина матиме готові фрази-виручалочки, то вона зможе пояснити свою проблему або вирішити якісь конфліктні ситуації або будь-які ситуації. Я дуже прошу знайти у собі сили заспокоїтися, тому що деяке хвилювання батьків, воно передається дітям, вони дійсно переживають за своїх дітей і дуже хочуть, щоб все було добре. Почуйте мене, все буде добре. В будь-якому разі. І всі зможуть адаптуватися, і всі знайдуть вихід з усіх ситуацій. Просто перестаньте панікувати до того, як вони сталися. Це дуже важливо. Дитина має відчувати впевненість батьків у тому, що все буде добре. Дякую. До речі, ви дуже переконливо це говорите, навіювання таке. Я сподіваюся, що воно дійде дуже шляхами енергетичними до наших батьків. Так, ну давайте ми зараз послухаємо пані Ольгу, тому що вона представник батьківства. І врешті, як же відбувається в конкретних умовах оця адаптація? Ви, як батьки, що ви робите чи робили? Як адаптували? Добре, простіше, як адаптували? Чи адаптували ви свою дитину до, ну ж, до школи? До школи адаптували. І зараз я намагаюся пригадати, коли це почалося, тому що почалося це дуже давно. Тобто ми дуже давно
почали розповідати нашому синові про школу. Школа, до якої він йде, це школа та, де навчався його батько. Мені здається, що перші розмови, вже такі детальні, почалися на початку минулого року, коли він перейшов до старшої групи дитячого садка. З того моменту ми вже почали м'яко та лагідно розказувати синові, що це останній рік у садочку, що цього року ти вже випустишся, в тебе буде випускний, і наступного року ти підеш до школи. Школа ось там, ми проходили повз школи, я розказувала те, що я знала в школу, у нас у школі є басейн, мій син дуже спортивний, і все, що його мотивує, пов'язано зі спортом. Тому ми розказували про футбол, про футбольну секцію, про басейн. І кожного разу, коли ми йшли до садочка, я йому розказувала, що цього року ми ще ходимо сюди, наступного року переходимо до школи, ось вона така гарна, красива, і наступного року ти опинишся там. Потім, мабуть, вже з березня ми почали говорити про предмети, про, ну, коли ми навчали дитину читати, писати, це було не пов'язано зі школою. Ми не казали, що ти робиш це для школи, або задля школи того, щоб тобі було легше навчатися у школі. Читання, письмо і математика жодного разу не була пов'язана зі школою. Тобто ми не готували заради школи. Ми задовольняли цей пізнавальний інтерес. А вже з березня ми почали казати, що в школі є уроки, що в школі є математика. Ось ти дивись, як ти гарно складаєш, там вирішуєш задачі якісь, там приклади розв'язуєш, то в школі тобі це буде допоможе, і ти зможеш це робити в школі. І, мабуть, вже така найбільш активна підготовка почалася вже з середини літа, коли ми знали вже, яка у нас вчителька, ми вже знали, що ми подали документи. Тато разом з сином ходив, вони подавали документи, вони познайомилися з директором школи, вони походили по школі, це перший раз було. І буквально позавчора ми ходили ще раз до школи, ми пройшли столову, їдальню, пройшли роздягальню, подивилися, де туалет, подивилися, де клас, подивилися, куди вони заходять, куди вони виходять, подивилися, що намальовано на стінах, побачили, де спортивна зала, все розказали. І мені здається, що от у понеділок буде в нас медогляд, ми також повторимо цей крок, щоб я вже була спокійна і нервувала, що це закріпилось як якась там просторова модель така, так. І ми говоримо, ми дуже багато говоримо. Я зрозуміла, коли ми вийшли зі школи, ми ходили всією родиною, ходив батько, я та наша дитина ходили до школи знайомитися з вчителькою, це була перша зустріч. І я зрозуміла, як важливо бути поруч, коли ми вийшли зі школи. Тому що питань було дуже багато в дитини. Тобто ми вийшли, і я бачу, що він дуже збуджений, в нього є питання, а як я буду їсти, а чи можна буде обирати їжу. Так, тому що він звик, якщо ми там десь відпочиваємо, то ти хочеш те, у нас є вибір, ми ніколи не заставляємо його їсти тільки те, що у нас є, і тому він, а як я, чи можна буде обирати, чи може я буду бігати на перервах, зустрічатися з друзями, тому що у секцію футболу, до якої він ходить, є діти, котрі вже в школі, у другому класі, у першому, йому дуже важливо, щоб він бачив їх, тому що це як такий маячок, що друзі також тут, і він тут, і всі разом тут. І тому він дуже багато спитав, чи можна буде переходити до класу, з класу до класу, чи можна зустрічатися на перервах. Якщо вчителька там робить
мені зауваження, то що я маю робити. Але може буде трошки реклами, але я хочу розповісти. У нас в видавництві Фумамас є така книжка «Школа на виборі». І ми цю книжку почали проходити з початку літнього періоду. У цій книзі, мені здається, зараз я розумію, що дуже класно написано ситуації, з якими може стикатися дитина у школі. Тобто ви разом з сином читаєте цю книгу. Не доїв свій бутерброд. Я забув, як звуть мою вчительку. Я розгубився на перерві, запізнився на свій урок. Я не взяв з собою спортивну форму. Багато-багато питань, які дійсно трапляються у школі, і ми з сином читали ці ситуації, і він мені надавав відповіді, що його турбує найбільше у саме цей період. І ми пройшли однолітків, вчительку, запам'ятали телефон, запам'ятали, що робити, якщо. І мені здається, якщо у родині є така можливість, я думаю, що не тільки у цій книжці, але кожна мама, я думаю, зможе сісти і написати ці питання, які можуть трапитися у школі. Знаючи свою дитину, вона може написати, що для моєї дитини травмуючою ситуацією може бути така ситуація. І це буде інформація для вчителя, так? Для вчителя, і мама може, якщо я знаю, що мій син, він дуже хвилювався, що він дуже такий слухняний, і він дуже хвилювався, якщо буде вчителька на мене кричати. Я переносила в дитячий садочок, що є різні діти. Хтось не слухається, і це може у вчительки викликати негативні якісь емоції. Тому таке трапляється, що вчителька може, не знаю, краще б такого не траплялося, але може таке, що може підвищувати свій голос, може сідати, казати, щоб дитина сіла, чи там інші якісь команди. Так. І дуже важливо, я хочу наголосити, що мені здається, що коли ми пішли до школи всією родиною, коли ми вийшли, і у мого сина була можливість задати питання, скільки він захоче. Тобто я кажу, якщо ще я бачу щось, він такий збуджений, давай я тобі відповім зараз на всі питання. От ти вийшов, у нас є час, ми з тобою прогуляємося, і я відповім на всі. І я розумію, що підемо ми ще раз там 30-го до школи, я розумію, що виникнуть ще питання. І мені здається, що краща адаптація – це коли мама, тато разом, коли вони чекають дитину після школи і можуть друзі на майданчику будуть відповідати на ці питання, а буде відповідати на ці питання значущі люди. Це як мама, тато, бабуся, якщо виховує бабуся. І відповідати з позитивної точки зору. Мені здається, що це найкраща адаптація. Дякую, пані Ольго. Якраз ви доторкнулися до того аспекту, про який ми будемо далі говорити, це взаємовідносини учнів з учителем. Ми зараз говоримо школа, адаптація учня до школи. Але школа – це певна абстракція, це інституція. Є конкретні умови і конкретні люди, з якими комунікує ваша дитина. Якщо пані Галина хоче прокоментувати ваші міркування, будь ласка, але надалі ми саме повернемося до цієї теми. Я так хочу прокоментувати, тому що мені дуже сподобався ваш приклад. Це дійсно дуже чудово, коли є можливість обговорити різні ситуації. Хтось для цього використовує відповідну літературу, це дуже класно. Але не обов'язково її використовувати, можна просто розповідати про свій досвід. І я дуже рекомендую розповідати про різний досвід, щоб дитина була готова до того, що у школі може бути як позитив, так і негатив. Звісно. Це життя. Концентруйтеся на власних відчуттях, на те, що ви у цей момент відчували, що ви в цей момент могли боятися, могли переживати, могли там чогось не знати, і як ви вийшли з цієї ситуації. Будь ласка, не сваріть дітей за те, що вони бояться, чи то
ну, не сваріть дітей за емоції, бо це нормально мати емоції різні, як позитивні, як і негативні. І не можна ні в якому разі дитині не дозволяти відчувати негативних емоцій. І щодо адаптації, вже продовжу, щодо спілкування з учителем. Так, до спілкування з учителем. Тобто ситуація, коли учень органічно влився в колектив, і в нього органічні взаємини з учителем. Тобто, можливо, це стихійно, можливо, це самообраз учителя спонукав, можливо, батьки проводили роботу. Це дуже добре. Але в зоні ризиків ситуація, коли учень з певних причин не знаходить взаємин, не знаходить позитивних, скажімо, комунікацій з учителем, назріває конфлікт, і як бути в цій ситуації? Це питання тривожить дуже багатьох батьків. І знаєте, я думаю, що тут спрацьовує певний такий от стереотип, що вчитель – це обов'язково людина, яка змушує, яка обмежує, яка авторизує. Ну, тобто не позитивний імідж учителя, що це людина, яка відкриває перед тобою двері в знання, там, життя і так далі. Знаючи, що таке професія учителя, мені б дуже хотілося, щоб наші батьки ставилися до вчителя ну, з певним пієтетом, розуміючи, яку величезну соціальну роль він виконує, професійну роль. 30 учнів і один учитель – це трошки інша ситуація, коли одна дитина і двоє батьків. І тут ми мусимо бути толерантними, я маю на увазі батьків, розуміти про ці складнощі. І давайте ми про це от поговоримо, бо насправді це проблеми, і дуже великі проблеми. Так, пані Галина рветься до бою і вже хоче говорити, прошу. Я так навію всім заспокоїтися і не спочатку не думати про те, що ваша дитина все ж таки не знайде спільної мови. Давайте ми будемо вірити у те, що все буде добре, і це дійсно так і складеться. Я хочу звернути вашу увагу і попросити послідкувати за собою. А чи часом ви десь не розмовляєте із подругою чи бабусею по телефону і не негативно від якісь негативні моменти про школу чи вчителя не обговорюєте? В цей момент ви думаєте, що дитина дивиться в телевізор чи то грає в телефон і взагалі вас не чує. Так, це не так. Не може бути дисонансу між ставленням дитячим до школи і ставленням дорослих до школи. Тобто у випадку, коли ви віддаєте дитину до школи, ви маєте віддати її дитині, людині, вибачте, якій довіряєте. То довіряйте постійно. Оберіть того вчителя, якому будете довіряти. Насправді ми всі різні, ми маємо різні методи виховання, ми маємо різні погляди. І так само вчителі мають різні методи співпраці, мають різні методи викладання. І дуже важливо до того, як дитина вже прийшла до вчителя, спробувати зрозуміти, чи тотожні ваші сприйняття, чи так само ви і ваш вчитель сприймає навчання, чи однаково ставиться до виховання, чи має ті ж самі принципи, чи дає інструменти виходу з конфліктних ситуацій, які вам теж близькі. У випадку, якщо ви добре познайомитеся з вчителем і вам буде підходити його стиль життя і стиль викладання, то я не думаю, що буде проблема саме оце на налагодження цих відносин, тому що ви вже оберете своїй дитині людину, яка буде підкріплювати ваше виховання. Так. І якщо ви відчуваєте, що все ж таки у вчителя трішечки не стиль викладання, який вам не підходить, то не намагайтеся його перевиховати. Це насправді марна справа. Абсолютно. І це просто витрачання сил своїх, це налаштування дитини проти школи в будь-якому разі. Знайдіть вихід такий, щоб було можливо або домовитися,
Або просто змініть умови і змініть школу і вчителя. Тут уже має бути, звісно, психолог, або зверніться, так, завершимо цю фразу, так? Або зверніться до психолога, і тому ми звертаємося до вас, пані Олено, прошу. Дякую. Звичайно, згодна з пані Ганною, і радує те, що є такі батьки, такий досвід, з яким познайомила пані Ольга, дякуємо, звичайно. Але хочу сказати, що великим плюсом в цьому передумовою відсутності негативних явищ в спілкуванні з учителем може стати зустрічі у форматі тренінгу, де зустрічаються батьки, адміністрація, психолог та, звичайно, майбутній класовод. На цих зустрічах в невимушеній атмосфері в цьому колі можна дізнатися не тільки який вчитель, познайомитися з адміністрацією, а ще і побачити, з якими батьками, хто є колегами, партнерами далі на багато років, на певний період життєвий, сформується уявлення про стиль той, але ще буде плюс багато часу, щоб налаштуватися, можна буде відчути харизму або її відсутність, або її відтінок, тло, певний бекграунд педагогічний тої людини, яка буде виховувати. І це дасть можливість розставити ті маркери, які допоможуть уникнути саме тих проблем, про які ми говоримо. Коли дитина прийде і знатиме, що вчителька хоче або її стиль ось в певним чином виражатиметься, так він буде готовий. Мама говорила, що у вчительки є в класі ось те, і вона використовує. А мама говорила, що буде приходити, наприклад, там крокодил якийсь чи якийсь тіліпузік, і я буду нормально на це реагувати, я знатиму, що вона цим мені допоможе, а не говорити, ото як прийде той крокодил, то знай. То бред, ми дома по-іншому. А, ні, ну насправді це життя. Реально, насправді у нас в сім'ях формується образ, формуються ключові образи вчителів з номінаціями, оцими негативними номінаціями, образними номінаціями. І оця трансляція цього образу, вона і вкорінюється. Саме непорозуміння дитини з учителем, воно формується, народжується на грані зіткнень оцих саме родинного бекграунду і педагогічного. А якщо це буде розуміння і будуть якісь уже дотичні за цей період сформовані, то я думаю, я впевнена, що не буде ніяких непорозумінь. І хочу сказати для всього батьківського загалу, засвойте одну просту річ. Програма нової української школи посильна для кожної нормальної дитини. Але також друга річ. Ви партнери. Ось і все. Дякую. Дякую, пані Олена. Я хочу повернутися до того, про що говорила пані Галино, що якщо вже не зрослося, якщо вже такий конфлікт, то, звісно, можливо не обійтися без психолога. Але тут уже дві сторони. І сам учитель, що складнувато, скажімо так, да, буде адаптуватися під учнів. Так, пані Галино, більш складнувато вчителеві. Це таке питання, ну, скажімо так, трошки гостре. Наскільки сам вчитель готовий адаптуватися. Але якщо вже конфлікт, то все ж таки не випробовувати, да, його. Ви знаєте, в будь-якій ситуації, навіть у випадку конфліктної ситуації, важливе бажання його вирішити. Так, обох сторін. Обох сторін. Насправді, я ще не бачила вчителя, який не бажає вирішити конфлікт. Але я багато бачила варіантів, коли батьки намагалися нав'язати своє бачення виховання, свою точку зору, і має бути виключно так, і не може бути іншої точки зору. Давайте навчимося знаходити третю альтернативу. Так. Це дуже важливо для і нас. Навчимося бути толерантними і розуміти багато таких речей. І дуже важливо розуміти, що вчитель не має вибору. Тобто він не може обирати тих учнів, які йому приходять, до нього приходять. А от батьки вибір мають. Угу. І якщо у вас вже є така аж велика проблема, ви можете її вирішити. Так, просто в принципі, звісно. Так, уже пані Ольго теж хоче долучитися, як мати, прошу. Я, повертаючись до адаптації, хотіла спитати у наших експертів, чи як
можна дізнатися, чи є певний термін, коли батьки можуть сказати, моя дитина адаптувалася, я спокійна, чи є якісь прикмети, я не знаю, або якийсь термін треба пройти. Певні маркери, так, які маркери існують вони, як батькам сказати, що зрозуміти, що все, я спокійна, моя дитина адаптувалася, в неї немає стресу, тому що я знаю, що якщо дитина не адаптується, може з'явитися психосоматичні якісь захворювання і багато інших проблем, які можуть виникнути, якщо адаптація пройде не дуже м'яко. Які ключові маркери повинні бути у батьків, на що треба негайно звертати увагу, якщо щось де або супер, або не супер. Так. Угу. Ну, прошу. Дякую. Питання до пані Олени. Звичайно, процес адаптації не має бути і не зможе бути повністю сформований остаточно на 1 вересня. Процес адаптації триватиме. В когось перший семестр, в когось навіть весь перший клас. Це поодинокі випадки, з якими за ознаками дезадаптації будуть працювати фахівці в закладі. Але такий стандарт типове. Перші 2 місяці буде активно проходити адаптація, так би мовити, проростання дитини в свою роль, відчуття себе в цій ролі, програвання і доведення до певного автоматизму чогось. Звичайно, діагностування психолога – це буде листопад, який покаже вже чітко, але до цього, зверну вашу увагу, будуть певні спостереження, певний моніторинг за поведінкою, певні співбесіди з класоводом, за поведінкою не тільки під час уроку, а й поза ним, за емоційним станом. Це все буде вестися, звичайно, в полі зору. Це вчитель. Це психолог. І вчитель, і вчитель. А взагалі вчитель. У нас психолог в усіх школах ні. Має бути, ні? Ні. Якщо немає психолога, хто вчитель? А від чого це залежить, до речі? Наявність психолога в школі? Від держави. Від держави чи від адміністрації школи? Ні, від держави, тільки від держави, оскільки встановлення такої одиниці штатної, як психолог, чи це буде 1,0, чи 0,75, чи 0,5, ви розумієте, про що? Це тільки сітка державна, заклад не може сам вводити чи анулювати. Раніше був наказ, який він називався про мобільні групи психологів, де не було в закладах психологів, розподіляли між діючими. Причому, звичайно, просто це було зменшення часу на життя психолога того і ніяк не фінансово, підґрунтя, і більша звітність була. Mm-hmm. Ось і все. Тобто розпорошення таке. Зараз це відмінено, звичайно. Тож майте, на жаль, шукати самі фахівця. Але моя вам порада, звичайно. Перше, тісна співпраця з своїм вчителем, оскільки маса спостережень можуть дати саме ті дзвіночки, які супер або ні. І ще одне, ви можете, я вже говорила вам про арт-терапію, так само, да, пісочок, водичка, сіль, там, чим володієте, що близьке, що по духу, спортивні ігри, а ще... Просто малюнки на тему «Я і школа» можуть вам показати справжнє становище речей. Не обдуриш підсвідомість і, звичайно, це має бути не один малюнок. Якщо ви бачите, що малюнок зміщений весь вліво, це, звичайно, я не буду говорити поетапно, я вам просто основне, то дитина шукає підтримки в родини. Якщо вправо, я себе не бачу в соціальній групі. Якщо певні кольори, тут колір не можна говорити, не можна там жахатися чорного чи чогось, зарані скажіть, запитайте, якщо ти будеш зображати щось радісне в школі, яким ти кольором це будеш робити, а може це просто стильність і так далі, прагнення до монохрому, так би мовити. Чіткі лінії, там контури, якщо дитини немає зовсім на малюнку на тему «Я і школа», оце вже те, що говорить про дезадаптацію. Дитина себе не знайшла ні в колективі, ні в ролі школяра.
треба негайно допомагати. Негайно і терміново. Дякую, пані Олено. Пані Галина, тепер ви як безпосередній учасник такої ситуації, тобто учитель, конфлікт учитель, учень, що ви можете сказати? Ну, щодо то адаптації і взагалі теми школи, тема батьки, діти, і учні, і вчитель, мені дуже хочеться попросити всіх почати між собою розмовляти, навчитися висловлювати власні ставлення і думки і вміти слухати. Якщо ваша дитина до школи вже вміє розпізнати у собі страх, чи то неповагу вміє відчувати, чи то вміє зрозуміти, що це зараз радість чи то гнів, тобто розпізнає свої емоції, то, звісно, вона зможе описати свій стан в кінці навчального дня. Тобто, забираючи дитину до школи, дуже важливо спитати, не просто, а що там в тебе було, що ти вивчав чи вивчала, а що ти відчував, які були ситуації, що ти можеш згадати. І вислухати ось той контекст, який, у якому подається ситуація. Тобто, можливо, ваша дитина згадає про те, що вона не могла в їдальні знайти виделку. Це каже про те, що ваша дитина, можливо, не вміє попросити, не вміє звернутися за допомогою, і в цей момент ви зможете одразу виправити цю ситуацію, проговорити, як це зробити, що треба сказати, до кого можна звернутися. Так само, обговорюючи школу, звертати увагу на те, які слова використовує дитина, тобто позитив чи негатив більше, і питати, чому ти так вважаєш. Дуже важливо не нав'язувати власне ставлення, не можна так казати про однокласників, не можна так казати на вчительку, бо після третього, четвертого вашого не можна, дитина просто не розповість. Вона буде думати, вона буде переживати, вона буде учасником конфлікту і вже до вас за допомогою не звернеться. Не сваріть за емоції, допомагайте їх пережити, допомагайте знаходити спільну мову саме у розмовах. Ну і, звісно, такі якісь речі щодо соматичних, якщо дитина стала погано спати, якщо буває так, що не відчуває, що хоче до туалету, це якраз оці показники, які можуть свідчити про високе нервове напруження, і вам треба звернутися до спеціалістів. Дякую. До речі, шановні друзі, ми тут в цих коментарях зачепили і таке складне і проблемне питання для батьків, як місце учня в колективі, де є такі самі учні і є вчитель. І як бути з тим, якщо учень загубився в колективі, якщо в нього є страхи щодо цькування і так далі, то от поради і вчителів, і психологів, і конкретно наших експертів, вони сходяться на тому, що врешті проговорювати, тестувати, моніторити і спостерігати, і врешті не втрачати оцей зв'язок із учнями. Ну і ще дуже багато батьків переживають щодо того, а якщо раптом учень потрапить у погану компанію однолітків, тобто погані звички, можливо, був слухняний, як у пані Ольги, а буде компанія, де ну, трошки неслухняні, і дитина піде чимось-то приватці його ця компанія, то я думаю, що ну, от декілька порад стислих пані Олена, як психолог, нам скаже, хоча інколи ці поради, вони, звісно, що ну, інколи ця ситуація, вона стихійна, і ми не можемо регламентувати раціонально перебіг цієї ситуації, але все ж таки щось можемо, так? Дякую, звичайно. Звичайно, не можна бути бездіяльним і просто спостерігати на те, що відбувається. Батьки мають бути першими, до кого прийде дитина, і з хорошим досвідом, і з поганим досвідом. Дитина має усвідомити, що
Все, що відбувається в її житті, це її досвід. Вона проживає своє життя, не ваше, не папине, не мамине, не те, яке намальоване батьками, своє. І поганий досвід – це також досвід. Навчіться всій родині витягати плюси з усього. Тебе образили? Шукаємо добре. Тепер ти знаєш, на що здатен, скажімо, цей хлопчик. Або навпаки, тебе образили, давай я тебе обійму, мабуть, цю дитину не обіймали. До речі, про обнімашки 4-8 разів на день – це те, що дасть велику підпитку енергетичну вашій дитині. Якщо дитина в будь-якій ситуації буде потрапляти, батьки перше повинні бути готовими, що вони будуть в цій ситуації. Уникнути не вдасться. Ні за якого стиля виховного уникнути їх не вдасться. Але перше, дитина йде до вас. Друге, дитина повинна знати, в якій ситуації і як ви можете допомогти. Це треба проговорювати до того. Якщо ти, то я тобі зможу допомогти ось так або так. Ніколи чітких вузьких ліній, лишень вибір. Ніколи не давайте поради дитині, яка вже пішла до школи. Якщо питає, давайте, не давайте. Показуйте ситуації вибору. Підеш, хочеш дружити з цим? Будь ласка. Але це може бути ось так, ось так, ось так. Готуйся, спробуй. Якщо я буду потрібна, прийдеш. Якщо... Не дарма в казках той камінь. Пойдеш наліво, пойдеш направо, а вибір за тобою. Не було жодної казки, де було б чітко. Ходи туди, знайдеш щастя. В принципі, ось такий міні-кейс порад, який, мабуть, кожен десь підсвідомо з батьків розуміє, але слід ще знайти час, зусилля для того, щоб його реалізувати. Дякую, пані Олено. Прошу, пані Галина. Я б хотіла іще додати, бо це дійсно дуже цінні поради, про те, що ви маєте чітко розуміти, що ваша дитина має усвідомлювати себе як індивідуальність, як людину, і має усвідомлювати власні кордони і кордони інших. Якщо ваша дитина не розуміє, що ставлення якесь зневажливе є поганим, то вона буде його терпіти і сприймати як належне і до вас не звернеться. Тобто до того, як ви попали у такий великий колектив, як ваша дитина попала у великий колектив, бажано розвити в ній відчуття власного усвідомлення, що ніхто не має без твого дозволу брати твої речі, і ти так само без дозволу хазяїна інших речей не маєш права їх брати. Що ніхто не має тебе права торкатися без запитання, чи можна тебе торкнутися. Що ніхто не має права, таке особисте, наприклад, просити тебе роздягтись, чи ще якісь речі такі робити. Тому що ось саме у цих моментах, коли дитина не знає, як себе повести в такій ситуації, вона може прийняти сторону бездіяльності. І в цьому випадку до неї будуть повертатися, тому що якщо дитина не каже ні, немає ніякої діяльності, вона не звертається по допомогу, то тоді відбуваються ось такі ситуації, які доходять до цькування і до образ. Вчіть дитину розуміти свої відчуття, свої кордони, цінувати це і цінувати кордони інших. Тоді вона і не образить нікого, коли буде знати, як це образливо у свою чергу. Дякую, пані Галино. Друзі, сьогодні ми проговорили дуже важливі речі і не тільки для адаптації, але й взагалі для життєвості наших маленьких дітей, яким 6-7 років, і вони освоюють новий простір, вони освоюють нову комунікацію. І, звісно, що наші експерти намагалися заспокоїти, дати слушні поради, і врешті головне почути ці поради і втілити їх у життя.
Нагадую, що ви слухали другий епізод подкасту «Країна ОС» від видавничої групи «Основа». І ми готуємося до третього епізоду подкасту з проблем мотивації до навчання. Як не зіпсувати все із самого початку. Поговоримо про те, як не перетворити навчання на каторгу і як підвищити імідж освіти і вчителя в очах дитини. Тому до наступних зустрічей, вам успіхів і щиро дякуємо нашим експертам. Зустрінемось.